регулярно купляв шоколад Мілка. Чи є тут якийсь підвох? Шоколад Мілка. Мілк, молоко. Молоко, Швейцарія, альпійське молоко, нейтралітет. Каламбур? Фух. Ні, ну звичайно. Я буду вірний цифрі один. І я, але я очікую від вашого шоу. Багато всього. Але варіант один. Добре, варіант один. Варіант номер один приносить вам 0 балів. Тому що Михайло Грушевський періодично полюбляв балувати себе солодкою мілкою.